У Хусті наразі функціонує один навчально-виховний комплекс. Його звели більше 20 років тому на базі колишнього 9-го дитсадка, який опісля і перепрофілювали на школу-дитсадок. Власне, потреба у харчоблоці та їдальні виникла ще тоді, поза як тодішній новенький проект їх не передбачав. Тож змушені були якось пристосовуватись. Кухню розмістили у одній із кімнат садочка, а їдальню зробили у приміщенні, яке більше нагадує коридор. Однак гарячим харчуванням і дошкільнят, і школярів-початківців забезпечили, щоправда, позмінно. Наразі ж ситуацію збираються виправити. Надзвичайно серйозну роботу ми починаємо по будівництву харчоблоку. Соромно говорити, але там у нас харчоблока до сьогоднішнього дня нема. Це з 10 остання школа, де ми маємо цю проблему. Проектно-кошторисна документація на руках та і окремі кошти на ці цілі у бюджеті на 2018 рік закладені, каже Хустський міський голова. Загальна кошторисна вартість проекту – близько 6 мільйонів. У нас на сьогоднішній день немає ні актового зала як такого. Він пристосований, їдальня взагалі пристосована, ну а спортивний зал відсутній. Дуже дякуючи міській раді, що все ж таки знайшли можливість хоч розпочати будівництво харчоблоку. Це нам дасть можливість добудувати тут 2,5-етажний будинок, в якому буде розміщений харчоблок сучасний, їдальня сучасна і, відповідно, актовий зал. Проектом передбачені й інші приміщення, в одне з яких планують перевести учнів початкової ланки. У вивільнених приміщеннях старої будівлі, теперішніх класів та актовому залі з'явиться можливість створити додаткові дошкільні групи. Відтак і черга за дитсадком у цьому мікрорайоні значно скоротиться. Актовий зал буде на другому поверсі, а на першому поверсі буде їдальня. Або це вже по ходу ділі. Більш за все, що їдальня буде на другому поверсі, а актовий зал буде внизу на першому поверсі, для того, бо актовий зал буде використовуватися для всіх учнів школи. А їдальня ще буде використовувати тільки для тих дітей, які будуть харчуватися. І відповідно, ну там по санітарних нормах. Думаю, що це не має значення, тому що і другий, і перший поверх цієї добудови фактично одинаковий по тих розмірах, де буде знаходитися і актовий зал, і їдальня. Коли розпочнуть реконструкцію навчального закладу з добудовою, поки невідомо, адже попереду ще тендерні процедури. Однак у міській раді запевняють, що вже цього року проект «Мільйонник» почнуть реалізовувати.